Зразу другого дня шукала транспорту, щоб виїжджати на Україну, бо я не могла, знаєте, я от себе відчувала як зрадницею. Ідея створення даного закладу виникла тоді, коли я сама була на реабілітації. Бо я ні психолог, ні бухгалтер, ні економіст, ні керівник. Просто була мрія ще давно створити центр для госпіталю, для реабілітації душі. Отак і в мене тоді я тоді називала. Плануємо ще багато добудувати, розширити. Там у нас є ставочок, що можна буде і хлопцям порибалити. Тут через дорогу є ще невеличка ділянка саду, яку ми теж хочемо, і невеличкий стадіон зробити, і також невеличку, можливо, домашню ферму, і трошечки города. Прийшов у центр із проблемами спиною, так як на фронті багато ходимо і тягаємо тяжкі речі. Дуже подобається мені цей колектив, який допомагає військовим реабілітуватися, щоб далі ставати в стрій і захищати неньку. Чи важко мені бути як мамою героя? Знаєте, чесно скажу, важко, складно, бо не готова сама була для такого. Важливий як і його крок, і тих хлопців, які в перші дні не здалися, не побоялися, і які, можливо, в якийсь певний момент розуміли, що вони летять в одну сторону. Ми є, знаєте, якраз отой, маємо зараз створити ту націю, яка гідна своїх героїв і подвигів своїх синів.